Минуло майже три тижні, як Тамара Троянова поховала свою матір. Це для неї не стало несподіванкою, адже лікарі радили готуватися до найгіршого. Неприємним сюрпризом стало те, що безплатну довідку про смерть взяти непросто. Я знаю, що коли похорон, то міліція повинна приїхати дати довідку, щоб я з тою довідкою йшла в лікарню до лікаря, щоб лікар дав заключення. Отримати довідку, каже жінка, їй порадили у Ніни Павлішиної, місцевої підприємиці, що надає ритуальні послуги. Саме до неї Тамара звернулася із єдиним проханням – отримати свідоцтво про смерть. Для цього надала оригінали документів, зокрема паспорт матері та свій. Я скільки раз питалася, кажу, а скільки довідка коштує? П'ять раз питалася, вона мені не сказала, скільки коштує довідка. Маму Тамара похоронили наступного дня після її смерті. Без довідки. Бо ні її, ні власні документи пенсіонерка забрати не могла ще тиждень. Ніна Павлішина то не виходила на зв'язок, то відкладала все на завтра. Кажу, Ніна, ну мені паспорт треба, бо ж паспорт, я ж нікуди не виїду, бо ж кругом паспорт треба. Забрала документи пенсіонерка більше як через тиждень. Вона вчергово прийшла до ритуального бюро Павлішиної. На столі на неї вже чекала довідка, а разом із нею гроші, які Тамара спочатку не зрозуміла, а потім була шокована. Вона без мого відома пішла, отримала гроші мої в похороні, в пенсійний фонд, підробила розпись. Відповідно до законодавства, у разі смерті пенсіонера виплачують грошову допомогу на поховання у розмірі двох пенсій. У цьому випадку це 6 тисяч гривень. Щоправда, на столі лежало менше – 4,5. Відмінусовано 1,5 тисячі, довідка – 1,5 тисячі. Я ошоломіла. Пенсіонерка досі не може прийти до тями. Каже, коли до її сім'ї прийшло горе, чужа людина вирішила на цьому нажитися. Як це так, що нічого не бравши, ніякого договору не складавши і піти в пенсійний фонд, підробити мою подпись, отримати без мого відома, отримати ці гроші, і щоб довідка коштувала 1,5 тисячі. У бюро ритуальних послуг, про яке розповідає Тамара Троянова, камеру бачити не раді. Не знайте, будь ласка, її на місці немає, ні. До скандалів із цим ритуальним бюро звикли, бо це вже не перший, у який потрапляє Ніна Павлішина. Випадкова прохожа місцева жителька назвала підприємицю аферисткою. Мовляв, монополізувала цей бізнес у Ківерцях і з пенсійним фондом домовилася. І справді, чому похоронну допомогу віддали не доньці померлої, а чужій людині? У відділі обслуговування громадян управління пенсійного фонду кажуть, право отримати гроші мають насамперед родичі. Але Ніна Павлишина також. Це людина, яка утримує в нас похоронні допомоги, але для тих людей, які вона проводить поховання. Розумієте? Це вона проводить поховання, вона там договір складає обов'язково. Вона ж укладає з родичами, на які підписуються, на які там ритуал поховання проводиться годин. І все. Тоді вона приходить до нас. Чи є такий договір із родичами загиблих, звісно, перевіряють. Людмила Лебідь дивиться у базі і каже, була така угода у Ніни Павлишиної із Тамарою Трояновою. Щоправда, сама пенсіонерка це категорично заперечує. Похорон, каже, організовувала самотужки, із підприємицею нічого не підписувала, та й 1,5 тисячі гривень віддавати за довідку не планувала. Вона сказала мені зараз, що такі довідки коштують, бо не до неї не пішла. З Ніною Павлишиною нам згодом вдалося сконтактувати по телефону. Щоправда, розмова не вдається. Людина до мене звернулася, те, що вона мене попросила, я їй все зробила. Гарно, до побачення. А скажіть, можливо... Зазначу також, що підприємиця вже не вперше є героїною наших сюжетів. У лютому 2021-го вона фігурувала у скандалі приватного моргу у Ківерцях. Тоді тіло померлої від COVID-19 жінки пролежало на морозі годину, бо Ніна Павлішина, суборендарка, приміщення зачинила морг на ключ. У неї там був магазин, де продавали ритуальну атрибутику. А ось наприкінці 2020 року з неприємним сюрпризом зіткнувся конкурент Павлішиної, ківерчанин Віктор Матвійчук. У його ритуальному автобусі невідомі особи заблокували будівельною піною вікна та двері. У причетності до вандалізму він запідозрив свою конкурентку Ніну Павлішину. Мовляв, у такий спосіб вона хотіла усунути конкурентів і монополізувати похоронний бізнес у Ківерцях. Тамарі Трояновій, яка переконує, що підприємиця обманула її та забрала гроші, радять звернутися до поліції. Обіцяє, так і зробить. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12-й канал.